найшвидші тварини на землі – гепарди. Наразі вони опинилися на межі вимирання і можуть зникнути назавжди. У світі цих тварин залишилося трохи більше 7 тисяч. Шведська волонтерка Ліза Кітосахо вже кілька років живе у ПАР та керує притулком для гепардів. Дівчина допомагає тваринам, які раніше перебували у неволі, пристосуватися до життя у дикій природі. Через її руки пройшли понад десяток поранених та покинутих гепардів. Ліза всіх їх називає дітьми та живе разом з ними у савані. Вона дарує їм любов, а вони їй довіру. Природу треба поважати.